Доброї години. Як завжди о цій порі, погода на 9 каналі. Про синоптичні зміни, які обіцяє нам вівторок, 5 березня, сьогодні розкажу я, Юлія Бублик. На Дніпро найближчої доби чекає підвищення температур. Весна потроху вступає в свої права. На термометрах містяни побачать від 2 до 11 градусів тепла. Сонце у небі чергуватиметься зі щільними хмарами. Останні надвечір пролються на вулиці дощовими краплями. Вітер у вівторок дмухатиме з південного заходу і сягатиме аж 20 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься у межах норми, а от вологість повітря буде підвищеною. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. На всі куточки Дніпропетровщини 5 березня чекають мінлива хмарність, сонце та вечірні опади. У Марганці та Нікополі термометри зафіксують 4 із плюсом уночі, 11 тепла у день. А південно-західний вітер набуде 19 метрів на секунду. Кривий Ріг та Жовті Води до світанку матимуть 1-2 градуси вище нуля. Засвітла повітря прогріється аж до 13 із плюсом. Пориви вітру тут 19-метрові. Крім того, у першому регіоні можливий вечірній туман, у другому – пониження атмосферного тиску. На півночі області з тиском все в порядку, а от легкий туман увечері зійде на Новомосковськ. Вітер у цій частині Дніпропетровщини сягатиме 19-20 метрів на секунду. Тим часом температури прогнозують такі – від 2 до 12 тепла у Кам'янському, 3-11 в Новомосковську і 4-13 вище нуля матиме Павлоград. Вологість повітря по всій області у вівторок висока. І це вся інформація про погоду на 5 березня. Бажаю вам весняного настрою. Сподіваємося, що зима лишилася позаду і не повернеться на Дніпропетровщину квітневим снігом. Усміхненого вам дня та до зустрічі на 9 каналі.